я не знаю, чого не бандура. Просто справа в тому. Я не знаю, чого не бандура. Я думаю, це якось сталося все дуже спонтанно, але так і не наче вже в цьому житті хтось вже собі викупав і мав повністю план і ціль на те, що я буду грати на цьому інструменті. Я думаю, що він сам мене вибрав, а не я його. Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах мої сльози і посмішка на вустах. Пісня. Чому вона до Бога? Та я зрозуміла, що я хочу переходити. Ну, не хочу, я відчула, що я перехожу на етап того, що моя музика, ну все, про людей я достатньо сказала вже в музиці. Мені хотілося завжди, ну, я відчуваю зараз в даному періоді життя Бога не як, ну, не, я не маю жодної релігії, я не відношу себе до жодної релігії. А для мене Бог існує, типу, як істота, як космос, як Всесвіт, ну, Шива. Просто Ісус – це все одне і те саме, все одна енергія. І я вирішила про цю енергію. Ну, я нічого не знаю, як і будь-яка людина про цю енергію, тому просто я вирішила запитати і подякувати за все, що він зробив для мене. Бо я відчуваю зараз його дуже близько біля себе. Все. Через те мені захотілося написати пісню про Бога. Я лірична. Це моя проблема. А чого? Бо, не знаю. Хотілося б, напевно, у мене світлі вайби. Я, ну, світлий артист. Я воїн світлий. Світла лірика. Та, світла лірика. Але, типу, я топлю, ну, якщо є там половина людства за темне, половина за світло, то я за світло, в общем. Я, типу, світлий воїн. Такий собі. Не бандуру. Але пісні мої сумні. Хотілося б більше веселих пісень. Я думаю, що бракує душевності в цьому столітті. Всі дуже закриті, неначе в кожному мільйон доларів в сейфі. І всі, типу, такі, ну, бракує щирості, бракує душевності, відкритості. А я хочу, я ж топлю за це і відкриваю це найперше, що тільки може бути, це щирість. Ну, типу, немає сенсу щось робити іншого і бути іншим. Тільки самим собою, щирим, душевним і, не знаю, мені здається, я стою іншою людиною, коли співаю. З вами зараз говорить одна людина, а співає інша зовсім людина. І я не розумію, що зі мною відбувається, коли я співаю. Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах мої сльози і посмішка на вуста. Так, я співав у Деті. Мене нещодавно вийшов фіт із Адамом і фіт із Аліною Паш. Такі класні артисти. І я така серед них. Ну, в общем, класний у нас вийшов фіток з Адамом. Такий співак є. Адам, в нього є пісня таку, як є. До ностями. Я обично плачу під цю пісню. Так що, такі пірожки. В общем, такі діва.